Всім привіт, друзі! Ось і вийшло ще одне оновлення в Roblox 99 ночі в лісі, де у нас з'явилися з тобою нові печери, де мешкає кажан. Цікаво подивитися, що ж знаходиться в цих нових печерах, але також я помітив, що у нас з'явилися нові бейджики. Перший бейджик – це там, де нам треба активувати з тобою хоча б одне благословення, яке знаходиться в цих печерах. Наступний бейджик – це там, де нам треба активувати всі благословення. І чомусь лише в цьому оновленні у нас з тобою з'явився такий бейджик, як за використання кам'яної таблички, яку треба закинути у верстак, щоб підняти рівень предметів у верстаці. Не знаю, чому лише в цьому оновленні додали цей бейджик, але добре, що він з'явився. І оскільки у нас з тобою з'явилися нові печери, а ми вже знаємо, що в них дуже багато цих нових культистів, то цього разу нам треба буде краще підготуватися, щоб повністю її зарейдити. Тож давай з тобою не будемо гаяти часу та відправимося в ліс, щоб подивитися на цю нову печеру. На самій картинці оновлення у нас з тобою був намальований вхід в нашу шахту. Цікаво, чи можна буде тепер туди потрапити, але навіть якщо ні, то ми з тобою вже знаємо. В цих печерах дуже багато ворогів, і тому нам для цього треба знайти обов'язково броню, зброю, підготувати багатенько так аптечок і, звісно, що побудувати казанок для приготування їжі, щоб там не померти з голоду. Ну а також знайти ліхтарик, звичайний або ж самий найкращий. А також у нас з тобою змінилися картинки в верстаці. Дивися, тепер у нас з тобою наші іконки виглядають зовсім інакше. Мені здається, що навіть краще, ніж були до цього. Так, ми з тобою побудували мапу, підняли рівень верстака і зараз ще позбираємо ресурси, щоб можна було побудувати наш казанок для приготування їжі. Попереду у нас з тобою знаходиться сама краща скринька, і я дуже сподіваюся, що тут випаде або ж дробовик, або ж сама краща броня. Вау, все, у нас з тобою є хоча б краща зброя. Не дуже багато, звісно, у нас на неї буде патрончиків, але коли там будуть самі сильні культисти, ми зможемо з ними досить швидко розібратися. Ось тут у нас знаходиться з тобою шахта. Давай зараз подивимося, чи зможемо ми потрапити всередину. Так, тут у нас є скринька. Ні, вихід все рівно заблокований, але можливо ми зможемо потрапити туди саме через нашу стару печеру. Ну що ж, треба буде лише знайти, де вона знаходиться. Настав 15-й день, начебто ми з тобою знайшли все, що нам було необхідно, але цього разу я також знайшов лише металеву броню. У нас з тобою є зброя, у нас є їжа, є аптечки, я сподіваюся, що нам цього вистачить, і також я знайшов вхід у нашу печеру. Тож давай швидесенько сюди заходити. Поки що нічого нового я не бачу, але оскільки ми вже з тобою знаємо, що отут відразу треба буде підпалювати наш кристал, тож давай зробимо так, що він загорівся. Все, тепер у нас тут з тобою хоча б є світло. Ну і звісно, що у нас тут повинні з'явитися наші ось ці зелені культисти, тож з ними треба швидесенько розібратися. І дійсно, дивись, у нас з тобою є тут якісь двері, але вони чомусь зачинені, і мені здалося, що там ходили культисти вже в оранжевому, тобто в помаранчевому. Цікаво, наскільки вони будуть сильніші, ніж ті, що ходять в зеленому, але нам обов'язково треба буде туди потрапити. Так, наш кажан тут постійно з'являється, тож треба буде йти вперед. Ми з тобою відкрили перші ворота. Так, давай зараз швидесенько активуємо ось цю штуку та виберемо собі якусь здібність. Так, у нас тут, щоб ніч була коротша, так, ну, те саме, що й було раніше. Тож ми з тобою вибираємо, щоб день був довше, ніч коротша. Хай воно буде так. І, до речі, ми отримали наш перший бейджик за те, що активували з тобою благословення. Добре, у нас є можливість з тобою відкрити ще один прохід в нашу печеру, тож ми це обов'язково робимо і відправляємося далі, бо ми знаємо, що... дивися, тут попереду у нас з тобою дійсно є прохід у шахту. Вау! Так, а це вже досить цікаво. Так, швидесенько давай запалювати наш наступний кристал та розбиратися з цими культистами. Цікаво, де можна буде взяти ключі. Дивися, тут є динаміт. Так.
Хвилиночку, я чуть не провалився, і мені здається, що це було б не дуже добре. Так, запалили, давай ж... О, тут є... Так, тут є драбина, я зрозумів. Все, але нас трохи зачепило хвилею. Так, треба вімкнути ліхтарик, мабуть, тому що досить темно. Ми за допомогою цього динаміта з тобою... Чому я туди не потрапив? Відкрили прохід у шахту. Давай зараз швидесенько подивимося, що знаходиться всередині. І тут у нас з тобою якийсь маленький будиночок, є скринька і... Так, тут ліжко є, ще щось там є, але я бачив, що тут ходили нові культисти, тож треба бути трохи обережнішими. І тут ми знайшли з тобою рушницю та на неї патрончики. Так, це вже добре. Так, дивися, там ходять ось ці, вони з арбалетами, і це дійсно у нас якісь нові культисти. Вони стріляють прям подвійними стрілами, а це вже дуже цікаво. Дивися, вони прям... Дійсно стріляють подвійними. Добре, ми з ним розібралися, тож можемо відкривати цю скриньку, і, мабуть, там стояв ще один зелений. Тож треба подивитися, чи дійсно він там стоїть. А взяли з тобою це, і тут у нас є якась металева скринька. А це вже досить цікаво. І тут у нас є з тобою якась ударна граната. Добре, ми її забираємо з інвентар, і тут іще така металева скринька. І тут у нас з тобою вибухові припаси для гвинтівки. Уявляєш? Наша гвинтівка тепер може стріляти вибуховими патронами. Вау! Але їх у нас всього лише 6 штук. Так, тут ходить у нас зелений культист, тож давай швидесенько розберемося також із ним. І у нас вже була там з тобою ще одна така печера. Другий динаміт ми з собою взяли, тож можемо також зараз спробувати підірвати ось ці грати. А також у нас в самому початку вони були. Цікаво подивитися, чи там також можна буде знайти щось таке новеньке. З цим культистом розібралися і тепер можемо відправлятися у наступну печеру. Цікаво, чи вистачить у нас з тобою заряду нашого ліхтарика. Мені здається, що не вистачить, тож треба буде позбирати світлячків. І в цій печері у нас з тобою є ще один вихід, але динаміта у нас з тобою немає, і там знову ходить цей арбалетчик, який стріляє подвійними стрілами. Добре, треба буде знайти цей динаміт і обов'язково туди потрапити. Ну а тут ми можемо відкрити з тобою ще одну металеву скриньку. І в ній у нас знову з тобою вибухові патрони для гвинтівки. Все, добре, це мені прям дуже подобається, вже 12 штук таких ми знайшли. І давай спробуємо хоча б одного культиста вбити саме з таких патрончиків. Вау, вони досить цікаво стріляють, але я б не сказав, що вони прям дуже багато забирають здоров'я у цих культистів. Тепер нам з тобою треба знайти світлячків, тому що у нас майже повністю сіли батарейки нашого ліхтарика. Нарешті настала ніч, швидесенько збираємо світлячків, щоб зарядити наш ліхтарик. Ось так, позбирали їх тут. Дійсно, у нас з тобою стала ніч коротша, тож в деяких моментах я не встигаю збирати їх. Все, ми знайшли ще один динаміт. Це означає, що ми можемо підірвати ось ці двері і подивитися, що знаходиться ось тут. Але оскільки там ходить отой арбалетчик, то треба бути також обережними. Все, ми тут двері підірвали з тобою. Беремо нашу рушницю з розривними патронами. Поки що я цього арбалетчика не бачу, тож ми можемо спокійнісінько відчиняти цю скриньку. І тут у нас іще є вибухова граната. А ось, до речі, і наш новий друг. Поки він тут стоїть, давай швидесенько з ним розберемось. За 2 постріли ми його прибрали. І тут у нас ще одні грати, і там також ходить цей арбалетчик. Так, цікаво, скільки ж всього треба знайти динаміта, щоб розірвати всі ось такі нові двері в печери. Але також нам з тобою треба просуватися далі, щоб активувати всі оці ось штуки благословення. Відчинили ще одні з тобою ворота, тут також у нас знаходиться цей алтар, давай його активуємо.
І тут ми можемо з тобою зменшити кількість блискавок, або ж зменшити рівень голоду. І звісно, що вибираємо з тобою голод, тому що він тут падає досить швидко. Все, настає ще один день, ми також з тобою можемо відкрити ще один прохід з цієї печери. І подивися, що у нас тут знаходиться. Вау! Я минулого разу такого взагалі не пам'ятаю. Так, тут у нас якась нова штука, до речі, її треба буде подивитися. Можливо, сюди треба, я не знаю, можливо, покласти сюди треба вибухівку, але вона у нас тут лежить всього лише одна. Так, нам треба буде її обов'язково забрати. Але окрім динаміту, я тут нічого не бачу. Цікаво, що це у нас за піч така. Ну давай спробуємо з тобою покласти сюди вибухівку. Я не впевнений, що вона щось тут зробить, але, може ми щось з тобою активуємо. Наша вибухівка просто підірвалася і нічого не трапилося. Ну що ж, тепер я буду знати, і ти також, що цього робити не треба. Ніякої скриньки більше тут нічого, на жаль, немає, тож ми відправляємося далі. А ось ту вибухівку нам треба було використати ось тут, щоб потрапити в нову печеру. Ну що ж, я сподіваюся, що ми ще з тобою знайдемо і обов'язково підірвемо ті грати. Так, у нас тут ще одна вибухівка лежить, тож ми можемо її використати, но спочатку треба розібратися з цими культистами. Також у нас тут є якась скринька, давай подивимося, що ми зможемо тут знайти. І тут у нас є захист для нашої бази, а також один діамантик. Скоро вже настане ніч, нам треба обов'язково зібрати з тобою світлячків, у нас там батарейки у ліхтарику майже закінчилися, але також у нас тут є декілька ще одних входів у печеру. У нас лише один динаміт. Давай спробуємо з тобою підірвати ось тут ці грати. Прохід ми з тобою відкрили, там, до речі, стояв культист, і мені здається, що він цього вибуху не пережив. Знову там прилетів кажан, давай беремо в руки ліхтарик. Ось так, там попереду є скринька, ти тільки подивися, скільки тут різних проходів у цих печерах. Я взагалі не знаю, де скільки знайти тут цього динаміту. Ми з тобою металеву броню вже знаходили, тож вона нам не потрібна. Тут відчинилися двері, ще один прохід ось тут знаходиться, і у нас розрядився ліхтарик. Так, ну що ж, там настає ніч. Я дуже сподіваюся, що ми знайдемо зараз з тобою наших світлячків. Ось тут вони знаходяться, добре, що все ж таки ми встигли їх зібрати і трохи зарядити свій ліхтарик. Але також у нас закінчується їжа, і це означає, що треба буде все ж таки виходити з цієї печери, щоб знову її з собою взяти. Аптечок нам з тобою вистачає, але їжа все рівно закінчується. Так, тут у нас іще з тобою такі серйозні дядьки ходять, і чомусь, ось все, я бачу, ми з тобою ось тут можемо активувати ще один кристал. Все, його швидесенько активуємо і давай за допомогою нашого дробовика розберемося з цими дядьками. І ми відкрили з тобою ще одні ворота. Тут у нас з тобою нічого немає, давай проходити далі, і ось тут я вже бачу наступний алтар, але давай спочатку відкриємо прохід. Прохід ми відкрили, до речі, тут можна буде позбирати наших світлячків, давай швидесенько це зробимо. Все, і тепер можемо активувати ще одну здібність. І тут ми знову можемо з тобою збільшити день або ж зменшити ймовірність дощу. Ну що ж, давай, мабуть, збільшимо день та зменшимо ніч. Все, це ми з тобою активували, але це ще не остання така штука, тож за це ми бейджика не отримали. Ти подивися, що це відбувається. Все, тут просто все тремтіло. Так, у нас є тут іще один прохід, дивися, але у нас немає з тобою вибухівки. А чому тут все червоне? Так, а це вже досить цікаво, чому там попереду все червоне. Добре, давай спочатку розберемося з цими дядьками, а потім, мабуть, мені доведеться все ж таки вийти з цієї печери, щоб забрати з собою їжу. І у нас тут з тобою, дивися, 4-й рівень складності був у нашої печери. Ось тому, мабуть, там і все горіло червоним. Швидесенько зараз відправляємося з тобою додому, забираємо їжу і повертаємося назад. І мені також цікаво, чи можна буде використати нашу вибухівку, яку ми там знаходили, для того, щоб відкривати ось такі металеві грати. Давай, мабуть, спробуємо це зробити, оскільки у нас з тобою є аж 10 штук. Ось туди ми зараз її закинемо.
Так, дійсно, вони відкривають наш прохід. Це прям дуже круто. Тож зараз ми швидесенько розберемося з нашими новими культистами та подивимося, що там можна буде знайти. Якщо б я знав раніше, що ми можемо використовувати цю нову вибухівку для того, щоб відкривати проходи, я, мабуть, би цей динаміт і не шукав. Так, тут у нас з тобою був мішок більше, але він нам не потрібен, тому що ми знайшли самий більший мішок. І тут є одна ще у нас металева скринька. Тут ми знайшли динаміт. Ну що ж, динаміт нам потрібен, тому що не хочеться використовувати постійно наші ось ці нову нашу вибухівку. І залишається 5 секунд і буде наставати день. Тут ще один мішок, він нам не потрібен. Все, давай відправлятися з тобою далі. Ще один прохід ми відкрили за допомогою нашої нової вибухівки. І тут у нас знову з тобою ці арбалетчики. Вони стріляють досить сильно, але у нас є металева броня, яка нас більш-менш захищає. Все, відкрили ось сюди, тут у нас з тобою одна, друга, третя скринька. Вау, як їх тут багато. Але як такового цінного я тут поки що нічого не бачу, тому що ми знову з тобою знайшли мішки і все таке інше. Ми з тобою просунулися вже досить далеко, але поки що я не можу знайти жодного кристалу, щоб ми могли хоч якось запалити з тобою світло. Проте у нас тут знаходяться ще одні ворота, за якими є наш алтар. Наші ворота відкрилися, але я не скажу, що це було досить просто, тому що чомусь тут було не дуже легко прибрати всіх нових культистів. Так, відчиняємо з тобою ще один прохід у печеру, це у нас вже буде 5-й, і давай активуємо здібності. І тут у нас знову з тобою будуть блискавки, ну а також зменшує кількість, вирогідність дощу, я так розумію. Ну що ж, нехай дощу буде менше. І до речі, ми з тобою заробили бейджика. Цікаво, чи це бейджик за те, що ми активували всі з тобою наші алтарі благословення, і якщо так, то це буде круто. І попереду, до речі, дивися, у нас з тобою тут є малюнок нашого кажана, тобто навіть не малюнок, а двері. Цікаво, чи можемо ми з тобою їх відкрити. У нас є ще з тобою вибухівка, тож ми можемо походити з тобою по нових печерах та повідкривати ось ці нові металеві скриньки. І тут ми знайшли з тобою ще ось таких вибухівок і нашу кам'яну табличку. Це означає, що нам не треба навіть буде активовувати наше дерево, щоб її заробити. Добре, відправляємося далі, але мені хочеться перевірити, чи зможемо ми за допомогою вибухівки підірвати ось ці дерев'яні дошки. Ні, підірвати ми їх не можемо. Мені здається, що у наступних оновленнях у нас, можливо, відкриються ось ці двері з кажаном. Якщо це так, це буде прям дуже круто. І добре, що ми з тобою походили по цій печері, бо також тут були у нас вибухові патрони для револьвера. Тобто у нас не лише для гвинтівки є такі патрони. Тепер ми можемо з тобою спокійно виходити з нашої печери і відправлятися додому. Ти подивися, як далеко зараз ми знаходимося від нашої бази. Ну і також треба буде закинути нашу кам'яну табличку до верстака, щоб отримати ще один бейджик. Беремо нашу табличку, закидаємо її до верстака і за це також отримали бейджика. Давай подивимося, чи в нас... І цього разу у нас з тобою змінився ящик з патронами, тобто мені здається, що тепер ця табличка може рандомно покращувати якісь предмети, тому що наша грядка з морквою залишилася старою, а ось ящик з патронами став новим. Вау, а це вже досить прикольно. Мені дуже сподобалося це оновлення, ну а ти, як завжди, напиши свою думку в коментарях, ну і напиши, які такі цікаві предмети ти ще зміг знайти у цих нових печерах. Ну а я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.